О 10 ранку поблизу каскаду фонтанів Райдуга зібралися підприємці, громадські активісти та співробітники дитячо-розважального центру, розташованого неподалік. Той бюджет, який чиновники розподілили на сесії на останній, Той бюджет, який чиновники розподілили на останній сесії, на 80% складається з оподаткування. Так чому не підтримують тих підприємців, які підтримують запорізький міський бюджет? Через це у нас з'явилось таке гасло «Стоп корупції». Підприємці Запоріжжя за чесність та прозорість. Підприємці Запоріжжя за чесність та прозорість. Дмитро Волков на каскаді фонтанів Райдуга працює 5 років. Невигідно перевозити дані домики і працювати на площі фестивальної. Невигідно перевозити ці будиночки і працювати на площі фестивальній, враховуючи практику, яка була 3-4 роки тому. Торік та позаторік ми не бажали їх перевозити, а ті, хто бажав, це було індивідуальне рішення конкретного підприємця. У нас у договорі чітко прописане місце прив'язки, де вказаний парк Вознесенівський. На сьогоднішній день у нас немає інформації, розуміння, переїжджаємо. Сьогодні у нас немає інформації, приїжджаємо ми чи ні, куди саме ми приїжджаємо. Адже чутки є, що на Хортицю, Дубовий Гай або фестивальну. Інші чутки, що на фестивальні така ж сама проблема з підключенням світла. І також тільки з чуток. Ми не знаємо, чи повернемось ми сюди чи ні. Для нас це складно. Адже ми сплачуємо впродовж року, а працюємо тільки влітку, де буквально пару тижнів на новорічні свята. Ні, щоб переїхати цим домиком, мені потрібно десь якесь складське приміщення, це все вигрузити. Мені, аби переїхати з цим будиночком, потрібно мати якесь складське приміщення, щоб все це завантажити. Печі, кавомашину, холодильник та інше. Потрібно все залишити на своїх місцях, адже нові – суцільний мінус у прибутках. Заступник Запорізького міського голови Олександр Константинов, який був на мітингу, прокоментував ситуацію, що склалася. Ці споруди, будиночки, які належать комунальному підприємству, які орендують підприємці. Міською радою, міським виконавчим комітетом було прийнято рішення, що цього року ми хотіли б збільшити кількість локацій для проведення Нового року, новорічних свят. Крім площі Фестивальної і площі Маяковського, додати парк, який називається Радуга, Вознесенівський парк, шляхом монтажу тут льодового катка, ковзанки. Да, і прийнято було рішення, що частину будиночків для того, щоб організувати, в тому числі, локацію на площі Фестивальної, перемістити на площу Фестивальну. Перенесення цих торговельних місць прокоментували у комунальному підприємстві «Титан», на балансі якого вони перебувають. Згідно діючих договорів оренди іншого індивідуально визначеного майна, які укладені за результатами конкурсу з суб'єктами господарювання, збірно-розбірні каркасно-щитові споруди розташовані на території ландшафтного парку. Але з метою організації святкування новорічних та різдвяних свят за рішенням виконавчого комітету Запорізької міської ради дані споруди перевозимо на новорічні локації, зазначені у рішенні. За словами Олександра Константинова, у міськвиконкомі шукатимуть можливість діалогу з підприємцями, які працюють у Вознесенівському парку. У нас є зараз на виході сьогодні, ми ознайомлюємося з концепцією реконструкції Вознесенівського парку. Я думаю, що протягом грудня або січня ми виставимо на громадське обговорення цей проєкт, візуалізацію цього проєкту. В процесі реконструкції ми будемо переглядати архітектурні типи цих всіх конструкцій, які сьогодні стоять, і разом з підприємцями опрацьовувати візуалізацію цих локацій для того, щоб ще раз і бізнес продовжував заробляти гроші, і мешканці міста отримували послуги, які надають підприємці. Підприємець Дмитро Волков каже, у разі відсутності такого діалогу мітинги продовжать із більшою кількістю учасників. Валентин Пересипкін, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.